За дорученням голови Закарпатської обласної державної адміністрації у краї вже майже місяць працює моніторингова група. Фахівці різних галузей стежать за ходом процесів імунізації населення від COVID-19. Їх завдання – дізнатися поширені відмови жителів від щеплення, а також провести роз'яснювальні роботи з громадянами. Два тижні тому експерти здійснили візит у ОТГ Тячівського та Рахівського районів. Нагадаємо, саме там наразі показник щеплених від коронавірусу найнижчий в області. Після нашого моніторингового візиту в Тячівський Рахівський район було відмічено значний ріст вакцинації населення в тих територіальних громадах, яких ми відвідували. Моніторингова група створена для взаємодії з територіальними громадами, почути їхні проблеми, допомогти їм у роз'яснювальній роботі, а також провести роз'яснювальну роботу з керівниками, щоб допомогти їм, своїм працівникам, підлеглим в достатній мірі пояснити важливість вакцинального процесу. Минулого тижня моніторингова група відвідала і Ужгородщину, зокрема громади колишніх Великоберезнянського та Перечинського районів. Також було проведено роз'яснення серед керівників підприємств, установ, організацій, які знаходяться на території колишнього Березнянського району. І була також домовленість із релігійними організаціями, які були присутні під час цієї зустрічі, що будуть запрошувати медиків на богослужіння, щоб людям донести, що не потрібно читати різні фейкові інформації, а довіряти лише достовірним організаціям, таких як Всесвітня організація охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я і так далі. Перевіряти і моніторити сайти відомих для нас і перевірених роками організацій. Згідно даних, які зібрали фахівці, у топ відмов Закарпатці від щеплення – це довіра фейковій інформації. Дехто не хоче щепитися через релігійні переконання. Вакцинація – це найкращий метод берегтися. Тобто ті, хто вакциновані, вони не помирають, не мають важких пневмоній. Зараз у нас доступні три вакцини – AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer Comirnaty. В Закарпатті, на жаль, не дуже великий відсоток щеплених, і ми намагаємося цей відсоток збільшити. Моніторингова група продовжує свою роботу і в інших районах області, а медики вкотре нагадують, надійний метод вберегтися від ускладнень коронавірусу – вакцинація.